Вася, ты любишь футбол? Дима, не спрашивай, я тебя прошу. Я 2 года назад вот этими вот глазами посмотрела в прямом эфире 64 матча. У меня от футбола уже давно прыщи. Если у тебя от футбола прыщи, то у тебя на ультрас будет псориаз. Правильно, что тебя не взяла наша журналистка. А то у тебя бы началось. Посмотрим, кстати, что с ней стало после этого матча. Вони розбивають вітрини, перевертають і спалюють автомобілі, коли їхня команда програє. Вас просто змитуть вниз. Вони до крові калічать фанів суперників на так званих махачах після гри. Є певні сутички в лісі, де ніхто не бачить. Фанати, безробітні, без освіти, п'яниці і хулігани, яким окрім бешкетів більше нічим зайнятися. Фанатське движення – це пристаніще для каких-то відбросів общества. Ось якими ви уявляєте собі динамівських ультрасів. Жорстокими, безжальними хуліганами, які легко можуть прирізати вас у підворотні. Та лише зараз і лише у Шоумані дізнайтеся, хто вони насправді. Для нашої Каті матч «Динамо-Шахтар» перший у житті. На стадіон вона прийшла абсолютно непідготовленою. Мимо того, що потрібно кричати, там, «Динамо, the best», «Динамо, давай, давай», що ще потрібно робити? Ну, шафік має бути «Динамо Київ», якщо ти боліваєш за «Динамо Київ». Какие кричалки есть. И мы все здесь, и свято верим в 11, ребят. Динамовцы из Киева сегодня победят. Гол, гол, Киев, гол, гол. Что сегодня треба кричати? Слава Україні! Героям слава! Україна вільна. У нас на секторі діє правило, що в червоному не можна знаходитись на секторі. Ви в червоному одязі. Підбори, ви на них довго не витримаєте, і коли почнеться так званий слем, коли люди радіють голу. Вас просто змитуть вниз, і це може призвести до серйозних травм. Хоча атрибутика для ультрас не головне. Справжнього фаната видно по очах. Люди сюди приходять за цим, за тими емоціями, які вони отримують на трибуні. Футболісти зізнаються, що їм ця підтримка потрібна. Вони її відчувають, і на порожніх стадіонах зовсім не та атмосфера. Скільки людей? Тому що, наскільки я розумію, ось тут декілька секторів, і це всі люди ультрас. А якщо ви маєте на увазі тільки «Динамо Київ»? Близько 2000. Це так, що регулярно кожен матч, але реально насправді більше. Ультраси не ображаються, коли їх називають хуліганами. Так, до початку військових дій вони дійсно ворогували з багатьма клубами. Але зараз навіть фанів донецького «Шахтаря» сприймають передусім як українців, а не як кротів. Ми патріоти України, да? Хорошо, ми українські націоналісти. Ми от хочемо жити от такої от Україні, хорошій, процвітаючій. Офіційне перемир'я у фанів із міліцією. Реально був безпреділ на трибунах. Я пам'ятаю добре фінал Кубка у 2007 році, коли Беркут от на цих секторах розганяв людей. І я пам'ятаю свавілля міліції в Охтирці, коли теж було дуже багато травмованих. Після Охтирків, після 2008 року, були пару чоловік, які були засуджені, і вони відбували покарання. Тут не лише своя ієрархія, а й свої правила. Так дівчатам нижче 10-го ряду у фан-секторі зась. Вам пораджу піднятись туди і дивитись, насолоджуватись футболом саме звідти. Але я хочу кричати. Ну, не можна. А тут не можна сидіти дівчатам. Тим більше в рожевому. А чому не можна одягати рожевий одяг? В рожевому можуть і на трибунах посидіти. Це як на фан-сектор. Тут фанатіть треба, а не в розовому приходити. В розовому мальчикам показатися туди. Фанатам тут не прощають відхилення від дисципліни, а найвідомішим футболістам – зради. Для ультрасів «Динамо» вже багато років ворогом лишається Владислав Ващук. Влад Ващук просто, він як чоловік себе дуже красиво повів. Мало того, що він перейшов в недружественні нам клуби. Спочатку в Чорноморець, потім в «Спартак Москва». Грубо говоря, це як предатель, ми його вважаємо. Був конфлікт з Олександром Рибкою. Він же ж був гравцем «Шахтаря». І під час своєї кар'єри в «Шахтарі» він не дуже красиві жести в сторону фанатів «Динамо» показував. Ми з ними поговорили, конфлікт залагодили. Навіть так звані «махачі», коли фанати команд суперників б'ються стінка на стінку, обходяться без серйозних травм. Є певні сутички в лісі, де ніхто не бачить, за домовленістю і за згодою обох сторін. Це, по суті, вид спорту.
такий агресивний, жорстокий вид спорту, яким займаються хлопці, яким це справді цікаво, які отримують від цього адреналін. І вони за домовленістю просто між собою б'ються. Що таке махачі, знає і співак Олександр Кривошапко. Колись навіть офіційно був серед іллічівських ультрас. Але нічим серйозним той виплеск адреналіну, на щастя, не обернувся. На цьому матчі артист підтримує донецький Шахтар, але прикметних знаків немає. Каже, страшнувато вболівати за суперника, сидячи у динамівському секторі. І пригадує випадок, коли йому через футбольні вподобання було дійсно моторошно. У мене подарили поклонники когда-то футболку на Шахтера, а там сзади была моя фамилия написана. Ну и мы были, когда я ужинал вечером, ну я одевал спортивную форму, просто я одел ту кофту тоже, Шахтер и Кривошапка. Зашел в одно заведение, в один ресторан, там кушал, и вот в это время шел матч Шахтер-Динамо. І я вийшов в туалет в отак футболки, і там знаходився повний туалет з ребят в кофті Динамо. Але тоді для Кривошапка все закінчилося звичайним переляком. Значно страшніше зараз динамівським ультрас в АТО. Зі зброєю у руках захищають Україну близько сотні фанатів. Серед Динамо Київ уже більше 100 чоловік. Це бажання людей чи це? Ні, ну є, звичайно, такі, кого призивають по мобілізації, і вони не відмовляються, теж йдуть служити. Але більшість іде добровольцями. Ультраси кажуть, нині у цей складний для України час немає значення, за яку команду ти вболіваєш. Нині ворог для нас один. І поки він на нашій землі, з ним треба боротися лише разом.